Вітаю. Наш брифінг присвячений викриттю фейків та пропагандистських вкидів держави-агресора. Традиція Росії приписувати собі неіснуючі заслуги та хвалитися відсутніми військовими результатами дається в знаки і зараз, коли українські військові вибили росіян з острову Зміїний. Після того, як Україна повідомила про досягнення цього військового результату, Міністерство оборони Росії заявило, що начебто вони залишили острів Зміїний з доброї волі. От як вони це прокоментували. Цитую за речника Міністерства оборони Росії Коношенковим. «Міністерство оборони Росії сьогодні в качестві шага доброї волі завершило виконання задач на острові Зміїний і вивели находившийся там гарнізон. Тим самим мировому сообществу продемонстрировано, що Росія не препятствує усиллям ООН для організації гуманітарного коридора по вивозу аграрної продукції з території України». Ця заява від першої до останньої літери є фейком, тому що протягом понад 4 місяців Росія блокувала вивезення цього урожаю. А заява про начебто добровільний відхід стала можлива тільки після того, як українська артилерія нанесла невідновлюваних втрат російським військовим на острові Зміїний. Таким чином, вони не вперше виправдовують свої військові невдачі, зокрема, коли їх було вибито з території Київської області, так само вони це виправдовували своїм добровільним кроком. Ще один фейк стосується удару крилатими ракетами по торговому центрі в Кременчузі, внаслідок чого загинуло 20 українських мирних громадян. Свої дії Росія виправдовувала тим, що вони нанесли удар виключно по військовим об'єктам. Однак камери відеоспостереження доводять, це був удар по цивільному об'єкту, внаслідок чого загинули цивільні українські громадяни. Тобто фейк розсипався після того, як світовій спільноті було пред'явлено відеодокази. І міжнародна правозахисна організація Human Rights Watch закликає розслідувати цей злочин. Зокрема, представник Human Rights Watch Юлія Горбунова заявила, що вибух в торговому центрі в Кременчузі слід розслідувати як потенційно військовий злочин, який був нанесений по цивільному об'єкту. Ну і, звичайно, ці докази повністю нівелюють заяву російського очільника Путіна. Там нет ніякого теракта. Путін прокоментував в ефірі «Росія-24» провокацію в Кременчузі. Перед цим російські пропагандистські анонімні ресурси навіть вкидували фейк про те, що начебто українці самі розклали на території зруйнованого торгового центру тіла українських цивільних, які були розконсервовані для того, щоб начебто звинуватити Росію в цій провокації. Вдумайтесь, який цинізм в цій брехні. Так само спростовується фейк про те, що цей торговий центр був непрацюючим, як заявив представник Міністерства оборони Росії Коношенков. Як повідомив керівник податкового комітету Верховної Ради Данило Гетьманцев, на момент нанесення удару, за даними Державної податкової служби, в торговому центрі працювало 58 касових апаратів, а щоденна виручка становила майже 3 мільйони гривень за один день. Що, втім, не завадило високим представникам Росії і далі пояснювати це начебто фейком в стилі, як вони самі кажуть, бучанської провокації. Вдумайтесь, про це з високої трибуни заявив представник Росії в Організації Об'єднаних Націй. Надо подождать, что скажет наше Министерство обороны, но уже слишком много бросающихся в глаза нестыковок. Это провокация в стиле бучанской, заявив Полянський. Таким чином, в своїй брехні, в своєму намаганні виправдати військові злочини, Росія не зупиняється ні перед чим. І навіть звинувачує Україну в убивстві українських громадян в той час, коли є всі докази, які вказують на причетність Росії до цих злочинів. Ще один фейк, який не перший день лунає з вуст російських пропагандистських ресурсів, це заява начебто про намір створити на території Сєвєродонецьку аеропорт для сил НАТО. Так, цього разу російський державний ресурс РІА Новості цитує одного з чеченських військових, який вкинув цей фейк. Його заява лунає синхронно з заявою представника так званої ЛНР Кисельова. Власті України планували розмістити в Сєвєродонецьку базу НАТО, яка була б укомплектована дальнобойною артилерією, самолітами і РСЗО. Ця брехня зроблена з однією метою – виправдати дії Росії по відношенню до Сєвєродонецька, де жили переважно російськомовні громадяни України. Раніше Росія заявляла, що вони йдуть війною, щоб захищати російськомовне населення, але в підсумку зруйнували домівки цих самих російськомовних громадян України, перетворивши місто на руїни.
Ну і традиційно в російських пропагандистів не пляшить арифметика. Так, вони заявили про знищення такої кількості військової техніки, якої ніколи не було на озброєнні в Україні. А також заявили, що деякі міста вони, як вони кажуть, звільнили, а насправді окупували по декілька разів. Так, російське видання «Проект» підрахувало, що є понад 30 населених пунктів, які, згідно з російськими звітами, були окуповані двічі протягом цієї війни. Закінчую брифінг традиційно закликом не довіряти російським брехунам та пропагандистам, довіряти українським засобам масової інформації, українському телемарафону, українським збройним силам та українському політичному керівництву. До зустрічі!